Як буде зимою, криша тече. Це прифронтове село російські війська постійними обстрілами майже знищили. Після одного з таких обстрілів Тетяна отримала поранення. Це було. Скільки второй день Пасхи? 25 апреля. А 26 апреля мені палець удалили. Один із таких обстрілів обірвав життя її чоловіка, та й жити нема де. Будинок зруйнував російський снаряд. Ударила влево сюди і задела кость. Йому положили, хотіли відрізати ногу, але він відказався. Положили на операцію, і там на столі і умер. Зараз жінка живе в будинку односельчанина, який виїхав. Каже, окрім неї в селі живе ще дві людини. Хазяїн должен на днях приїхати. Ось треба забивати. Зима впереді. Тетяна не дочуває через вік і постійні обстріли, але вірить, що цю зиму вона зможе пережити. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.